Мінімізація автоматики. Ми її минулу лекцію торкалися. Тобто серед всіх автоматів, які розпізнають задану мову, існують такі, в яких не менше кількість стадій. Ну то мені бажано працювати саме з такими автоматами. Чому? Тому що це зручніше. Тому що вони більш швидкі, більш швидкі. Ось, але треба якось ці мінімальні форми автоматні здобути. Ми минулого разу ввели поняття еквівалентних станів. Так, це стани, в яких автомат видає однакову реакцію. Так ось. Неочікуваний результат. Чи те, що ми звемо відношенням еквівалентності станів, є насправді відношенням еквівалентності в сенсі бінарних відношень. Я нагадаю, що у вас два стани є еквівалентними, тоді тільки тоді, коли для довільного слова, яке можна подати на вхід, реакція автомату на це слово зі стану півдери співпадає з реакцією автомату на це слово зі стану півдва. Відповідно, повинно бути очевидним. Олексію. Розумію. Це дуже дискомфортно. Відповідно, рефлексивність та симетричність вам повинні бути очевидні. Чому вона рефлексивна? Ну, тому що якщо Q2 дорівнює Q1, то ця рівність завжди виконується. Так? Чому вона симетрична? Тому що неважливо, в якому порядку ви дорівнює за першу. Тобто це відношення вже є рефлексивним і симетричним. Доведемо, що воно транзитивне. Нехай воно не транзитивне. Тобто у вас існують такі три стани Q1, Q2 та Q3, що Q1 еквівалентне Q2, Q2 еквівалентне Q3, але при цьому Q1 не еквівалентне Q3. Про що це нам говорить? Що у нас існує таке слово, яке розрізнює стани Q1 та Q3. Оскільки в нас реакція – це фінальний стан є термінальним або не є термінальним, то нехай для визначеності от зі стану Q1 воно впадає в термінальний стан, а зі стану Q3 – у нетермінальний. Слово виконується рівність. Нееквівалентність, якщо існує слово, для якого не рівність. Формальне заперечення, відтвердження. Ось. Але оскільки Q1 еквівалентно Q2, то в них повинна бути однакова реакція. Тому F від Q2 на це слово – це якийсь стан, що належить множині Q3. Але оскільки Q2 еквівалентне Q3, то в них повинна бути однакова реакція.
Тобто f від q2 до w не повинно належати qt. Протиріччя? Дивіться, там qa. Ну тут беремо q1 та q3, тому що вони не еквівалентні між собою. Пишемо, що, наприклад, реакція така. Якщо реакція навпаки, ну так само. Але оскільки q1 і q2 еквівалентні? А q2 і q1 еквівалентні, тому тут повинна бути однакова реакція. Q2 і q3 еквівалентні, тому і тут повинна бути однакова реакція. І бачимо, що реакція автомату у стані q2 на слово w. Ну повинно бути одночасно і розпізнавати, і не розпізнавати. Такого не може бути. Ну, все. Тому це відношення буде і транзитивним також. Якщо воно рефлексивне, симетрично, транзитивне, тобто відношення еквівалентності, то вся множина станів буде розбиватись на класи еквівалентності. І що це в нас будуть за класи еквівалентності? Це такі множини станів, з яких автомат на будь-яке вхідне слово видає однакову реакцію. Ну то навіщо мені держати цілу множину таких станів, якщо все одно реакція однакова? Беремо і замінюємо на один єдиний стан. Фактор-автомат. Ну, щоб не вводити формальне визначення через класи еквівалентності і перевизначення функції переходу, ми просто скажемо, що фактор-автомат – це автомат. І стягуємо їх як вершини графу у одну єдину вершину. Тоді що можна сказати про такий фактор автомат? Він мінімальний. Ні, цього ми ще не можемо сказати. Не, це ж фактор. Ну, по-перше, фактор автомат буде розпізнавати таку саму мову, що і вихідний. Просто можно какой-то другой алгоритм построения этого автомата сделать. Дочекайся, товарищ. По-друге, він містить не більше станів, ніж вихідний автомат. Потенційно менше. Якщо є хоча б два еквівалентні стани, то точно менше. Але була ситуація, коли у вас всі стани є розрізнюваними, не є еквівалентними, і кожен клас еквівалентності містить лише одну машину. Ну, тоді фактор автомат буде співпадати з вихідним. Дійсно, фактор автомат – це буде мінімальний автомат, який розпізнає. Ну давайте його спочатку побудуємо. Така пафосна назва – процедура мінімізації автомату. Але ця процедура складається з двох кроків. Крок перший.
З автомату потрібно вилучити всі стани, які не є досяжними з вершини QNU. Як це зробити? Або що в глибину запускаєте і все. Оце, що не досяглося пошуком в глибину, це стани, в які автомат жодного разу не може перейти. А если в Q0 нет петли, то она считается досяжной? Q0 – это стан досяжный с порожнего слова. Тобто тут ви перебудовуєте ваш автомат як граф, стираєте всі позначки з ребер, одержуєте простий орієнтований граф, є стартова вершина Q0, запускаєте пошук в глибину, він вам знаходить всі вершини, з яких можна, в які можна потрапити з Q0. Кожен ланцюг відповідає певному слову, яке переводить автомат у цей стан. Якщо якась вершина не є досяжною, ну то все, не існує таких слів, які переведуть автомат у цей стан. А як вона може бути недосяжною? Серйозно, ну, що ми можемо? В смысле, просто віддільний стан висить? БФС запустить. Можна. А результат, якщо ми при якійсь інакшій зберігаємо? Ні. Результат буде однаковий. Будуть воно побудує компоненту досяжності. Ну це не компонента сильнозв'язаності, компонента досяжності, так? І що там будуть якісь вершині недосяжні? Якщо вони будуть, то їх можна вилучити з автомата. Вони нічого не роблять. Ви ж не забувайте, що у вас автомати можуть бути складними. Там одна частина робить одну якусь підзадачу, інша частина – іншу підзадачу. Потім ви їх там множите, об'єднуєте, доповнюєте. Воно все наростає, наростає, наростає. А потім ви побудували оце величезне, а там дві частини повторюються, а одна частина ніколи не досягається, тому що воно так не побудовано. Знаходимо класи еквівалентності і об'єднуємо їх в один великий стан. Ну, питання в тому, як це робити. Існує декілька процедур. Я зараз опишу. Ну, Хопкрофт називає її табличним методом, а всі інші джерела називають його методом Хопкрофта. Тому я його, мабуть, одразу на прикладі буду малювати. Значить, є в нас такий цікавий автомат. Не питайте, що він робить, я не знаю. Перевалюють.
тут такий великий автомат, він щось там робить. Я ж... Мені насправді цікаво, що саме там. А де начало? А, начало це А. Так, якщо я не помиляюсь, він розпізнає слова, що містять хоча б одну одиничку. Та закінчується двома нулями. Але це самі справи. Чи це методом стелі, так? А, вон я вже бачу точку F, яка нічого не робить, тому не можна вийти. Я вижу. Вона така безсмислена. Не можете її витягти? Зараз не можу, але під час процедури мінімізації можу. Так, ну дійсно, дивіться, оцей стан F, він є джерелом. Тобто в нього не входить жодного ребра. А початковий стан – це в нас А. Тобто не існує жодного ланцюгу, який би поєднав А з F. Тобто F є недосяжним станом, ми його беремо і викидаємо звідси. Насправді у вас можуть бути там якісь більші конструкції, скажімо, тут у вас якийсь Q0, а тут три стани, що є замкненим циклом, і від там щось йде там. Основний автомат. Ну, така конструкція також буде недосяжна, і також треба буде викинути. Бо не існує жодного ланцюга, скинуть сюди. Ось. Добре. F недосяжний стан, його потрібно викинути з автомат. Тепер, як знаходити класи еквівалентності? Так ось, Хопров пропонує таку процедуру. Я, з вашого дозволу, процедуру буду малювати тут, а тут буду малювати, як вона реалізується. Значить, клас еквівалентності ми будемо шукати за індукцією. База. Якщо Q це певний термінальний стан, а Q' не термінальний стан, то це розрізнювані стани, це не еквівалентні стани, вони розрізнюються порожнім словом. Ми можемо всі ці пари виписати як пари станів, що розрізняться. Далі. Якщо... Для двох станів Q і Q'. Якщо існує такий символ східного алфавіту, стан Q у стан D, на стан Q' у стан D', і ці два стани не є еквівалентними, звідси випливає, що і стани Q і Q' не є еквівалентними. Чому це так випливає? Якщо D і D' не еквівалентні, то існує таке вхідне слово, яке їх розпізнає. Якщо я до цього слова додам ще літеру X на початку,
то я одержу слово, яке буду розпізнавати стан QQ штрих. Тому що на першому символі Q перейде в T, а Q штрих – T штрих, а далі на слові W вони перейдуть у різні стани. Без різні. Ну, зараз побачите, як це буде виглядати. І третє. Повторюємо доти, доки в мене ще щось розмінюється. Нам потрібно розглянути всі можливі пари станів. Гаврок одразу пропонує зручну, компактну форму запису для усіх можливих пар станів. Значить, це у нас стане А, Б, С і Д. А тут у нас буде стане В, С, Д і Е. Значить, це табличка. Кожна клітинка відповідає парі станів. Пари в нас не впорядковані. Воно, ну, за рахунок симетричності відношення їх відносно. Ось. Що ми бачимо? Ну, потрібно застосовувати процедуру пошуку класів. Значить, перше, у вас множина термінальних станів складається лише з множини Є. Ну, зі стану Є. Ми будемо, чого ж там Б, С, Д, Є? Ну, а тому що навіщо мені там А? Ні, це ти сюди взяв, чи я би що... Ні, а тут всі стани окрім останнього, а тут всі стани окрім першого. І оскільки воно без діагоналі, то тут не буде пар типу CC. Нам немає сенсу розглядати пари однакових станів. І немає сенсу розглядати пари симетричних станів. Тобто, чесно, всі 10 можливих пар станів, які нам потрібно розглянути. 5 вершин. Це з 2 у 5. Власне, 10. 5 на 14. Так, 10. Значить, множина термінальних станів – це лише стан Є. Тому пара Є і будь-яка інша вершина нетермінальна – це будуть розрізнювані пари. Так, ставимо хрестик, якщо стани розрізнюються. А ну, якщо ні? Ні, нічого не ставимо, якщо стани не розрізнюються. Далі. Тепер розглянемо, наприклад, вершину D. Що буде із парою станів BD, якщо подіяти на них нулем? X не поставити. Значить, B під дією нуля перейде у стан D. D під дією нуля перейде у стан E. Пара станів D та E згідно таблиці, розрізнювана. Тому і пара станів БД також розрізнювана. Так само можна розглянути пару станів АД. Під дією нуля вони туди переходять. А переходить у С. Д переходить у Є. Знов таки, С та Є – це розрізнювана пара. Значить, А і Д також розрізнювана пара. Значить, це Д, ну знову діємо нулем. Чому нулем? Ну тому що я знаю, чим треба діяти. А ви дивитесь нулем та одиницею. Якщо на нулі однакові стани, ну тоді діємо одиницею. Дивимося, що ще можна зробити. Так теж оцінюємо.
Так, так, це під дією нуля залишається на місці, де переходить у є. Знов таки, це розрізнювана пара. Тому і ці два стани є розрізнені. Добре. Дивимося, що можна зробити з парою станів АБ під дією нуля. А в нас переходить у С, а Б переходить у Д. С і Д. Д – це розрізнювана пара станів. Тому А і Б також розрізнювана пара. Перевіримо пару СБ. Знов таки, діємо нулем. Що одержимо? С переходить в С, а Б знову переходить у Д. Знов таки, СД розрізнювана пара, тому і СБ також буде розрізнюваною парою. І в нас залишається лише пара АС. Треба встановити, чи є вони еквівалентними чи ні. Ну, дивимося. Якщо подіяти на пару АС нулем, то що ми одержимо? А перейде у С, С залишиться на місці. Два однакових стани. Які ви символи далі на вхід не давали, ви перейдете в однакові стани. Тобто символом 0 і будь-яким словом, яке починається з нуля, ці два стани не розрізнюються. Добре. А якщо подіяти одиничкою, то А перейде у В, і С перейде у В. І знов таки маєте два однакових стани. І знов таки будь-яке слово, що починається з одинички, також не розпізнає ці два стани. Висновок. Стани А та С еквівалентні. І тому їх можна об'єднати в один стан. А може бути, що на, якщо ми нулі взяли, буде СС, а якщо одиничка, то щось зміниться і перейде? Може. Ну якщо є хоча б один символ, який переводить у різні стани, у розрізнювані стани, то все. Так? Більш того, я можу тут ставити, наприклад, якусь крапочку. Тобто це стани, які точно еквівалентні. Так? Тобто вони під дією кожного символу переходять у однакові стани. І тому, якщо інша пара станів перейде у цю пару станів, то вона також буде еквівалентна. Ну, якщо під дією цих символів, звісно. Ось. Так, ну що ми бачимо? У нас є оцей об'єднаний стан АС. Він є початковим. Тому що в нас стан А був початковим, ну і відповідно весь його клас еквівалентності буде новим початковим станом. У нас залишається петля із нулем. У нас залишається перехід від дії одинички у стан Б. Б під дією одинички залишається на місці. Ну, тобто, знов таки, я лише взяв, оці два стани об'єднав в один. При цьому то ребро, що тут було, воно перетворюється у петлю. Але петля із нулем тут вже є. Ось. І стан F я викидаю, тому що він не досяжний. Ну і просто перемальовую те, що вийшло. Так, B петля на одиничку. У стан D під дією нуля. D під дією одиничку повертається у B. Під дією нуля повертається у стан E. Який є завершальним. Є під дією одинички, повертається у стан Б, а під дією нуля, повертається у стан С. Все, стану F і ребер, що з нього виходять, нема. Стани А і С об'єднані в один єдиний стан. От зараз помедитуйте трохи, що все вам зрозуміло. Дивіться, ми так само могли кожного шановитися. Наприклад, це. Що ти маєш на увазі?
Дивіться, у нас тут нема F. Ми могли тільки зробити тільки так, щоб F було, а це не було. Ні, це досяжність. А F не досяжна. А, це що не досяжне? Ну ще, з першої кроку процедури мінімізації викинути все, що не досяжне. Друге, об'єднати все, що однаково. І виявляється, що цього достатньо. От F там не досяжно, що його використовуємо з F, а не будуть читати відмови, а не буде недосяжно. Тоді А буде недосяжно. Якщо F початковий стан, то так, А буде недосяжно. І можливо не тільки А, це треба перевіряти. F є, є, так, всі інші досяжні. А не буде недосяжно. Ня? Ня. Тоді настав час теорема. Ну, перше. Фактор автомат є автоматом із мінімальною кількістю станів, які розпізнає задану мову. Якщо вам потрібен автомат з мінімальною кількістю станів, берете розпізнавач будь-який і мінімізуєте його за процедурою. Держите автомат з мінімальною можливою кількістю станів. Звідси випливає друга частина цього факту. Якщо візьмете два різних розпізнавача і застосуєте до них процедуру мінімізації, одержуєте два різних фактори автомату. Але автомати мінімального розміру, які розпізнають задану мову L, регулярно, вони ізоморфні. Тобто не просто еквівалентні, вони ізоморфні, тобто вони відрізняються лише по значенням вершин і все. Тобто, якщо у вас є два еквівалентних розпізнавача, дуже різні між собою, але вони розпізнають однакову мову. Застосовуєте процедуру мінімізації, одержуєте один фактор автомат, інший фактор автомат. То, по-перше, ці два фактори автомати будуть мати однакову кількість вершин. По-друге, це фактично буде один той самий автомат, якому просто стане по-різному перенумеровані. І все. Стоп, а для не вот этих распознавачей есть фактор автомата? Ну, для перетворювача також я, звісно. А для всего остального? Не знаю. Не цікавився. Ну, ще раз. З тих чотирьох класів, які ми описали, найцікавішим класом є розпізнавачі. Якщо ви візьмете будь-яку книжку з теорії автоматів закордонно, то там взагалі терміном скінченний автомат називають саме розпізнавач. Тобто термін перетворювач — це в них автомат мілі, і це окремий клас автоматів, який трохи острий. В нашій традиції, ну, прийнято це все об'єднувати в єдину класифікацію. Ось, для перетворювачів там дуже багато результатів тих, які ми тут для розпізнавачів формулювали, вони переносяться. Ось. Ну, зокрема, так, фактор автомату також можна будувати. І, власне, такою самою процедурою, як тут є, єдине, що треба на маркування ребер дивитися. Тобто тут потрібно дивитись не тільки на вхідні символи, але й на вихідні. Автомат може
різних станів дією одного символу переходити в один стан, але повертати різні стані на воду. Тоді це буде найкривовано. Ну то треба акуратно переформулювати всі види. Так. Щось забув. Перерва. Коли я скажу, що це перерва. Ну добре, добре. Перерва до наступної партії. 5 хвилин. Все, ми